Сезон плавання, відпочинку біля водойми, що в самому розпалі люди йдуть купатися і хочуть ще й добре плавати. Що робити, якщо ви не вмієте ні плавати, не знаєте, як себе поводити на воді? Саме з цим питанням звертаємось до справжнього професіонала. Олександр Баранець, багаторазовий чемпіон України, учасник Кубків світу, чемпіон Європи серед поліцейських, старший тренер міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з плавання, майстер спорту України. Тож, Олександр, оці питання до вас, бо хочеться навчитися плавати, хочеться триматись на воді, ну і справді, щоб не траплялося нічого поганого ні з нашими близькими, ні взагалі з тими людьми, які десь йдуть у воду і щось там не те відбувається, аби те, що вони хотіли. Так? Тож, як потрібно ставитись до водоймищ та до води з самого початку? З самого початку, я думаю, не потрібно нервничати, потрібно розуміти свої сили, на що ти способен, і в першу чергу не пренебрегати правилами поведення у воді, які є обмеження, будь-то це море, ріка, океан. Ну и слушай, если это юноши, там маленькие детки, слушаться родителей, если старшие, то если себя неуверенно чувствовать, то ни в коем случае нельзя лезть в воду. Угу. Заплывать за буйки. Ну, а хлопці ж хочуть похизуватися один перед одним, так? А я ось перепливу, а я можу так, а я не так. Ну і хвиля може бути на морі, наприклад, і сила хвилі така, що неможливо втриматись, а там десь, можливо, каміння чи щось іще, як то кажуть, не знаєш броду, не лізь у воду, так? Не дарма так. Така поговорка існує. І не знаючи, таки лізуть. Дуже часто зараз от ми можемо бачити, коли люди стрибають з каміння, стрибають у водоймища глибокі. От у нас є кар'єри, наприклад, от в місті, так, і ну, за містом теж. І люди, не знаючи, що там їх очікує, просто стрибають. І, на жаль, трапляється багато випадків, навіть смертей, коли дістають, а вже все. Вже людина просто не виплила. Ну, в таких случаях я сам любитель попрыгать с высоты, да, хоть я и пловец, но не занимаюсь прыжками в воду. Мы для начала одеваем очки, мы для начала или маску, у кого что есть, мы исследуем дно, а потом только можем себе позволить прыгнуть. То я считаю, что я неплохо плаваю, но я не на каждую высоту залезу. Есть все-таки работает здравый смысл, страх, и хочется как-то ощущать себя здоровым, потом в больницу не загреметь, как говорится. Так. Ну и так трапляется часто, что от я навіть чую, от коли десь відпочиваєш, чуєш там хлопці, от стрибають, так, а потім розповідають історію. Я ось там собі поранився, чи я там стрибнув, не розрахував. Це ж теж про щось говорить, так? Люди не готові, стрибають. А це відбувається в такому віці, коли хочеться щось досліджувати. Коли стрибнув, все, ти переможець. В очах інших так точно. Никогда не нужно на кого-то производить впечатление, тем более с такой средой, как вода. Оно насколько непредсказуемо, настолько может себя по-разному повести. Если ты упадешь на камень, ты можешь выжить. Ты захлебнешься, ты утонешь. Угу. Поэтому здесь, опять же, нужно чувствовать себя, нужно быть только уверенным в себе, ни на кого не смотреть. Один прыгнет хорошо, второй в то же место прыгнет и разобьется. Поэтому... Бачите, добре, що ви сказали, це взагалі должна бути така аксіома, і тут беззаперечно треба думати і розраховувати, що може з вами статися, що може бути з вашими батьками, так? Треба ж про це все думати. Хто із хлопців взагалі колись думав, коли вони там пішли гурьбою, так, почали стрибати, так? Та ніхто, звичайно. Про це починають думати, коли вже щось сталося, або коли вже там батьки починають дуже хвилюватися, переживають, там, і так далі, і так далі. Тобто зараз ми не просто так цей ефір проговорюємо все, тому що є випадки такі, яких могло би не статися. От, ну, не могло б не бути цього, так? А людина повела себе ось таким от чином. Тут хочеться одразу попередити, що ні в якому разі. Ну, как бы, мой совет. Даже если уже прыгнули, произошло то, что произошло, там, захлебнулись, судорога, в первую очередь не
нервничать, не паниковать. Паника – это наше, как сказать, злое преследование, то, что мы не контролируем свое тело, и мы боремся не только с водой, а боремся еще с самим собой. Угу. Поэтому нужно восстановить дыхание и не паниковать, там, поднять руку вверх, ни в коем случае не рассчитывать на себя, если уж есть какая-то травма, либо сильно попала вода в легкие. Тут уже поднял руку и изо всех сил просишь о помощи, если ти можеш, опять же, що так викрикнути або кричати. Та в будь-якому випадку хопатися за все можливе, звичайно, аби залишитися живим. Це обов'язково. А з приводу того, як ми вчимося плавати, справді є багато стилів, зараз люди використовують їх і одні, і інші, так, є найрозповсюдженіші, ну ось, мабуть, найрозповсюдженіший – це так браз, так? Браз, да. Такий стиль, і багато хто його використовує для того, щоб навчитись плавати. Чи найкращий він, на ваш погляд? Браз для любителів, для пляжа, это самый лучший стиль плавания. Плывешь, контролируешь полностью все, что происходит в округе. И, как многие мои клиенты говорят, родители детей говорят, релакс получаешь, отдыхаешь. Угу. Если что-то хотят больше, то, опять же, похвастаться перед кем-то, как умеем красиво плавать. Это уже вольный стиль кроль. Красивый стиль у нас есть, баттерфляй, бабочка, ну и плавание на спине. Ну, самый распространенный, опять же, браз, потом вольный стиль. А вы вчите спочатку брасом, так, плавать, чи вы уже начинаете с інших стилей? Нет, я учу плавать сначала на спине, потом вольным стилем. Так, а чому вы так обрали для себя? Это такой классический прием, чи это ваш авторский? Я сам спинист, я сам плаваю на спине. Ну и у меня получается так, что дети сначала, когда учатся плавать, они боятся воды, боятся смотреть в дно бассейна на глубину. А когда плывешь на спине, они смотрят на меня. А, ось як. Да. Ви легко вирішуєте це питання. Да. А потім я їх постепенно переворачиваю вже на грудь, і вони вже, коли адаптувалися к басейну, їм надоело плавати на спині, щось хочуть нове, я їм це даю. Ось як, да. Ось як не боятися води. А я все думала, значить, є такі прийоми, є хитрощі у тренерів, які допомагають людям дуже швидко навчитися вільно почувати себе на воді, так? Відчувати воду. Ось що найголовніше. Ну, а там вже просто не втоне людина, так? Вона буде на спині відпочивати, буде вміти плавати до тих пір, до яких вона може фізично, так? І спокійно і на собі може триматися. Ось, це найголовніше. Не втоне, ні в якому разі. Ну, ключове тут спокійство. Нужно, опять же, спокійно плити, дышати. Ну, начальна підготовка у нас самые первые азы – это дыхание. Ребенок, родители часто говорят, он у нас плавает. Нет, он не плавает, он держится на воде. Плавать – это когда правильное дыхание, правильное сочетание рук-ног, я считаю. Ребенок может проплыть определенное задание отрезки без остановки. Я, ну, это можно посчитать, что плаваю. А нырять и прыгать – это не плаваю. А, тобто це, значить, якийсь час, так? На воді людина має протриматись. Ну, скільки вона може пропливти, так, щоб без зупинки і вільно, щоб їй просто це в задоволенні. Ну, є у нас як норматив, самий перший, умію плавати. Это 200 метров без остановки нужно. 200 метров? 200 метров. Ага. Ну так, нормально, да, нормально. Да, и ты уже сдаешь на норматив, умею плавать. Но там не сказано, каким способом, каким стилем. Держаться на воде, не касаясь дна. Ну, вот. 200 метрів. 200 метрів, так. Да. А це всі, хто нас зараз чує, треба, щоб вони перевірили себе. Чи можуть вони 200 метрів без зупинки пропливти туди і назад же, так? 200... Ну, 100 метрів туди, 100 назад. 100 метрів туди, ага, да. Либо 100... в басейні 4-8 басейнів соотношення длини басейна. А які ще є нормативи далі? Для того, щоб бути майстром. Ну, то перший юношеський розряд йде, второй юношеский, первый юношеский разряд, потом идут взрослые разряды, третий, второй, первый, кандидат мастера спорта, мастер спорта, мастер спорта международного класса, норматив есть, ну и присваивается он за призы на чемпионатах Европы.
і заслужений майстер спорту. Це вже фінал Олімпіади, призи чемпіонату міра. Ну, а є вікові обмеження, так? Тобто людина до якогось віку може собі дозволити все це набрати, а вже далі може бути лише тренером. Возрастних ограничень ні. Немає. Ага, тобто вам є ще куди йти вперед, і ви ще, можливо, завоюєте світ, так? А які змагання треба ще зараз вам? Ну, я вже більше довірююсь своїм воспитанникам, щоб вони завоювали. А, тобто ви вже трошки залишили. А, ну, хоча це, мабуть, дуже цікаво, коли і вимагає багато зусиль, звичайно, як і будь-який спорт, коли є мета, то вже людина вкладає все, аби ту мету здобути. Звісно. Є, як говориться, є ціль, не бачу препятствий. Поэтому делаем все возможное с коллегами, с тренерами с школы, в которой я работаю, для того, чтобы дети как можно быстрее достигли уровня, высшего уровня чемпионатов области, Украины. Так далі. А ви, виходить, що ось зараз маєте можливість виходити і не лише в басейн, так, а на відкриті такі майданчики, де є водоймище, ну там, не знаю, у нас же Дніпро, і, мабуть, на Дніпрі теж можна виходити на якісь змагання. Чи проводиться і чи планується цього літа, так, чи можна комусь із навіть поціновувачів просто звичайного стилю плавання вийти і позмагатися з іншими, показати себе, подивитись на інших? Звісно, проводяться. Буквально 2 дні назад я зі своїми ребятами з команди вернулись з чемпіонату України на відкритій воді, який проходив у Житомирі на річці Тетерів. Розстояння було 5 кілометрів, 7,5 і 10 кілометрів. Да, ребята плыли от часу и до больше, чем 2 часов плавали. В зависимости от возрастной категории и от дистанции. Mm-hmm. И сейчас это набирает популярность, плавание в открытой воде. К сожалению, круглый год мы не можем тренироваться, погодные условия не позволяют нам. Mm-hmm. Но с конца мая и до октября мы стабильно практикуємо. Я думаю, в цьому році ми вже починаємо практикувати відкриту воду. Ну, це дуже добре. Чи проводяться щось у Дніпрі? Чи наше місто здатне зустрічати гостей з України? Звісно, проводиться і буде проводитися, я знаю, в місті Кам'янське в початку сентября соревнования на відкритій воді. Дуже багато стартів йде любительських, які організовують масові запливи. Угу. Скорее всего, в Дніпрі август, сентябрь тоже планируется проводить. Все смотрят на нашу ковид-ситуацию. Угу. Так, звичайно, щоб багато людей не скупчувалися на одному місці. Звичайно, так. Але ж дуже хочеться, щоб спортсмени себе показали. Ну і взагалі, щоб більше людей приєднувалося. Якщо вони навіть просто поціновувачі плавання, то щоб вони теж змогли проплити якусь дистанцію, показати себе. І це теж буде їх стимулювати ближче і краще ставитися до будь-яких водойміщ і вчитися такому класному взагалі стилю. Так, це може бути різний там і батерфляй стиль, так, і може бути і кріль, і там багато різних інших, так, до них просто треба дійти. Якщо людина просто хоче плавати, то немає меж, немає ніяких перепон. Є все для того, щоб навчитися це робити і навіть навчитися це робити професійно. Тож хочеться трошки почути від вас поради, тому що багато людей зараз їдуть на відпочинок. В нашому місті теж багато заповнені пляжі, ходять люди, плавають і взагалі багато чого відбувається. Я знаю, що ви працювали і рятівником, і знаєте, як це. Тому ваші поради будуть дуже цінними зараз для усіх. Ну, в першу чергу, прежде чем поїхати на відпочинок, особливо це касається батьків, якщо у них маленькі дітки, ну, любого возрасту діти, скажімо так, якщо батьків не уверен в том, что ребенок держится на воде и может за себя постоять перед стихией воды, то мой совет — обратитесь к тренеру,
ни в коем случае не нужно говорить, я 2-3 раза схожу в бассейн с ребенком, он там определится, научится плавать. Нет. Хотя бы 2-3 занятия с тренером, чтобы тренер показал, объяснил. Тренер по плаванию даже научит прыгать с тумбочки, там, с пирсом, что этого не миновать. Каждому ребенку хочется откуда-то прыгнуть, спрыгнуть. Поэтому, если они пройдут хотя бы начальную подготовку, и я думаю, что с ними ничего не может случиться, но опять же, задумывать или забегать наперед я не могу, это первое. Второе, если уже родители приехали, не прошли школу плавания, да, там, не взяли пару уроков, в любом случае не отпускайте своих детей далеко. И каждый родитель, каждый спортсмен, кто хочет научиться, он может самостоятельно научиться дышать в воде, вдох-выдох. Это сейчас очень много у нас в интернете обучающих курсов. А покажите курсов. Хоча бы так просто. Це треба дихати як? Спочатку над водою, потім в воді? Нет, значит, набираем воздух над водой, приседаем под воду, опускаем лицо в воду и выдох делаем через рот. Я как деткам говорю, пускаем бульбашки. Ага, так. Да. Ну и так на, там, по 10 раз 2-3 подхода делаем. Потом звездочкой полежали на спинке, на животике. Самые элементарные упражнения, слава богу, у нас в интернете доступ неограниченный к этим упражнениям. И опять же, на каждом пляже есть спасатель. Никогда нельзя пренебрегать ним, говорят, что та спасатель ничего не делает. Нет, спасатели всегда все видят, их как минимум 2, а то и 3 сейчас. Если ребенок неуверенно держится на воде или у родителя какое-то сомнение, подойдите, предупредите спасателя. Это его работа, стоять рядом и смотреть, и наблюдать за детьми, особенно детьми. Угу. Так. Ну, и не бросать детей из виду. Что самое главное, если вы идете в воду, то будьте рядом с ними, не оставлять их в воде одних, особенно до 10-12 лет. Тим більше стихія така, вона непередбачувана. Зараз море ніби спокійне, декілька хвилин проходить, там півгодини, все, море вже інше. Конечно. І ви тут бачили дитину свою, втратили, не дивитесь, наче дивитесь, вона тут була, і вже бачите, що її немає. Тобто хвиля може забрати і все. І потім буде прикро для усіх, і доведеться багато часу витратити, аби знайти дитину, і так далі, і так далі. Тобто тут взагалі можуть бути різні варіанти розвитку таких подій, але краще їх взагалі не допускати. Ну, а що стосується дорослих людей, то теж треба розуміти, що все ж, якщо навіть є у вас можливості, і ви розумієте, що ви сильна людина, так, то стихія таки, вона бере своє, вона бере верх. В будь-якому випадку. Це стихія. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, вам багато спасибо. Цінних порад ми почули. Хочеться вам побажати успіху у вашій тренерській діяльності, у вашій роботі, щоб ви, так як і зараз, і надалі виховували відомих вже спортсменів на сьогодні. І хочеться, щоб вони показували силу, міцність нашої держави, і щоб ми могли пишатися такими успіхами. Будемо раді бачити вас в нашій студії. А ми зустрінемось за декілька хвилин.